Іван Франко, «Земле моя всеплодющая мати». Земле моя всеплодющая мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплю, щоб в бою сильніше стояти, дай і мені. Дай теплоти, що розширює груди, чистить чуття і відновлює кров, що до людей безграничною будить чисту любов. Дай і огню, щоб ним слово налити, душі стрясать громовую, дай власть правді служити, неправду палити, вічну дай страсть. Силу рукам дай, щоб пута ламати, ясність думкам в серце кривди влучать. Дай працювать, працювать, працювати, в праці сконать. Переможного миру вам!